Одеські поліцейські разом з прикордонниками затримали 5 громадян Молдови при спробі перетнути кордон. Іноземці створили злочинне угрупування, яке спеціалізувалось на пограбуванні банкоматів. Свою трудову ниву чоловіки поширили одразу на 6 регіонів України. Крадії обирали віддалені населені пункти, досліджували територію, з'ясовували графік роботи закладів поблизу, наявність відеоспостереження, сигналізації та планували напад. Загальна сума викраденого склала понад 3 мільйони гривень. Особи затримані в порядку статті 208 КПК України за вчинення злочину, передбаченого частиною 5 статті 185, де санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 7 до 12 років. Наразі учасникам організованої злочинної групи обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Банда працювала у нічний час. Вони пошкоджували захисні дверцята та решітки банкомату, а потім виймали касети з грошима. Тепер гостям з Молдови загрожує покарання у вигляді позбавляння волі на строк від 7 до 12 років з конфіскацією майна.